Лайв-студия на седьмом продолжает свою работу. Здравствуйте, меня зовут Сергей Бандур, и мы по-прежнему знакомим вас с самыми актуальными событиями из жизни Украины, Одессы и всего мира. Для начала немного о чрезвычайных происшествиях. Осадки с риском для жизни в США. Самолет скинул топливо над несколькими школами неподалеку от Лос-Анджелеса. По сообщению BBC, пассажирский самолет компании Delta Airlines скинул топливо над несколькими школами, когда заходил на аварийную посадку из-за проблем с двигателем в международном аэропорту Лос-Анджелеса. В результате как минимум 60 человек, среди которых дети, обратились за медпомощью из-за раздражения на коже и проблем с дыханием. Сообщается, что нанесенный здоровью вред, скорее всего, незначителен. Все дети и взрослые, которым оказывали медпомощь после инцидента, были связаны с 6 местными школами. Авиакомпания Delta Airlines подтвердила, что самолет сбросил топливо, чтобы уменьшить посадочный вес. В Федеральной авиационной администрации США заявили, что расследуют обстоятельства данного инцидента. Существует специальная процедура сброса топлива для самолетов. Эти процедуры предусматривают сброс лишнего топлива в специально отведенных незаселенных районах. И, как правило, это происходит на большой высоте, чтобы топливо рассеялось до того, как коснется земли, отметили в ведомстве. И переносимся в Европу. В Испании на нефтехимическом заводе произошел мощный взрыв. В результате мощного взрыва в Испании, что произошел на нефтехимическом заводе, пострадало по меньшей мере 4 человека. Об этом пишет местное издание. В свою очередь, департамент консульской службы МИД Украины со ссылкой на Управление гражданской обороны Каталонии сообщает следующее. Мощный взрыв произошел на нефтехимическом заводе в Тарагоне, Испания. В результате взрыва пострадало по меньшей мере 4 человека. Один человек получил серьезные ранения. Аналогичную информацию подтвердило Управление гражданской обороны Каталонии. Добавим, что в результате инцидента возник пожар. Департамент консульской службы МИД Украины отреагировал на аварию и сообщил, что в случае возникновения обстоятельств, требующих немедленного консульского реагирования, все граждане нашей страны, находящиеся в это время в Испании, могут обратиться безотлагательно в Генконсульство Украины в Барселоне или звонить на горячую линию по номеру +34 629 382 936. И мы переходим к событиям в нашей стране. Выборы на миллион. Сумма залогов для кандидатов в мэры Одессы существенно выросли. Стоит уже тем, кто хочет поучаствовать в предстоящих избирательных гонках, стоит уже начинать копить немалую сумму денег. В декабре Владимир Зеленский подписал новый избирательный кодекс, в котором вместе с изменениями избирательной системы регулируется и целый ряд других вопросов. В частности, залоги кандидатов и партий на выборах всех уровней. И если существенных изменений в размерах залогов кандидатов в президенты и в парламентарии не произошло, то вот залог в местные советы подняли почти 40 раз по сравнению с прошлой кампанией 2015 года. Вдумайтесь в эту цифру. Ну, для примера, кандидаты в мэры Одессы должны будут внести 1 миллион 300 тысяч гривен. О нововведениях, с которыми мы столкнемся в ближайшее время, поговорим с аналитиком движения «Честно» Игорем Фещенко. Игорь, здравствуйте. Добрый вечер. Итак, кандидатам в мэр Одессы придется где-то искать почти 1,5 миллиона только на залог. 1,5 миллиона гривен. А тем, кто рискнет бороться за столицу, там вообще сумма астрономическая – 4 миллиона. А как так получилось? Расскажите. Ну, перший чинник, який вплинув на розмір застави, він навіть не стосується законодавства і його змін, це, власне, зростання мінімальної зарплати. Безліч формул розрахунків всяких платежів і штрафів, і в тому числі і застави, прив'язаний до розміру мінімальної зарплати. І в порівнянні з 2015 роком зарплата зросла в 4 рази. Із 1300 гривень до 4700 гривень. Відповідно, вже в 4 рази застава була вищою. Тобто, якби формула розрахунку не змінювалась, то застава в, для кандидата в мери Одеси, вона би була десь
140 тисяч гривень. Але там, місяць тому президент підписав виборчий кодекс, і він змінює формулу розрахунку застави, і ця формула, власне, підвищує розмір застави ще в 10 разів. От. Тобто тут одразу два чинники зіграли, і саме тому застава є такою високою. Ну і тут варто ще розуміти, що партія, яка захоче висувати одразу і свого кандидата в мери, і список в міську раду, і список в обласну раду, має заплатити за кожну реєстрацію окрему суму. Тобто, якщо 1 300 000 буде коштувати застава для міського голови, то ще 1 300 000 буде коштувати застава для партії, тобто це вже разом 2 600 000, плюс 3 300 000 буде коштувати реєстрація списку партії в обласну раду. От, тобто це разом виходить вже фактично 5,5 мільйонів гривень. А зачем таке увеличение? Зачем это сделано? Это предохранитель должен быть от чего? Ну, тут можна, дивіться, розглянути це питання з двох боків. Для чого взагалі потрібна застава і для чого її так сильно підняли? Застава – це, в принципі, річ, яка має засвідчити серйозність кандидата, що він іде з серйозними намірами вигравати вибори, а не для того просто, щоб вплинути на виборчий процес. І фактично вона потрібна для того, щоб фактично виштовхнути з виборчого процесу тих технічних кандидатів. І оця друга частина питання, чому її роблять вищою, це, власне, пояснення від співавтора цієї такої правки, норми. Пояснення таке, що цим ми хотіли виштовхнути з виборчого процесу технічних кандидатів. Це, фактично, це тих, хто однофамільці балотуються для того, щоб відібрати частину голосів в фаворитів виборів, або це кандидати, які просто хочуть заповнити квоти в виборчих комісіях для того, щоб впливати потім на підрахунок голосів або щось подібне. І нібито висока виборча застава мала би обмежити участь технічних кандидатів у виборах. Єдине, що в теорії це, можливо, і звучить непогано, але на практиці люди, які хочуть впливати на вибори і мають серйозні наміри дістатися до ресурсу міста, вони готові будуть викласти там подвійну і потрійну суму застави за кількох кандидатів лише для того, аби збільшити свої шанси перемоги фаворита виборів. Тому висока застава не є гарантією того, що технічних кандидатів не буде. Разом з цим, висока застава є гарантією того, що значно менша кількість кандидатів, в принципі, буде балотуватися, бо знайти таку високу суму лише на заставу буде складно. Крім того, якщо твої шанси не 100%, ти однозначно втратиш ці кошти, тому що вони повертаються лише переможцю виборів партії або кандидату в міські голови. Ну і по-третє, окрім застави, треба вести саму ж виборчу кампанію, і вона буде коштувати значно дорожче, ніж сама застава. По вашему мнению, уместно ли это изменение именно сейчас? И смогут ли на ближайшие, если мы берем местные избирательные кампании, смогут ли на должность мэров пройти условно молодые политики или представители каких-то не поддерживаемых бизнесом политических сил? Дивіться, відверто кажучи, я думаю, що є високий шанс того, що новий парламент цю норму і цю формулу змінить. Виборчий кодекс дістався йому ще від попереднього скликання парламенту, в якому були зовсім інші політики і зовсім інші політичні партії, і, власне, ця норма вже закладена була тоді. І коли президент Зеленський ветував виборчий кодекс і подав туди свої правки, вони не стосувалися, власне, застави. І я думаю, зараз, коли вже почали партії там і журналісти рахувати, а про які ж суми коштів ітиметься, коаліція, інші парламентські партії порахують свої бюджети, зрозуміють, що для того, щоб їм вести в національному масштабі кампанію, їм тільки на застави треба буде витратити 88 мільйонів гривень. І я думаю, що це очевидно наштовхне їх на думку, що треба все-таки зменшити заставу. І є ще один досить цікавий варіант –
в багатьох країнах поряд із заставою або замість застави кандидатів і партії просять збирати підписи від виборців. І якщо вони збирають потрібну кількість виборців, це засвідчує, що вони мають широку достатньо ринку, і, власне, це є таким аналогом грошової застави, і це дає їм можливість брати участь у виборчому процесі. І, власне, такий, тільки такий спосіб, мені здається, дозволить забезпечити рівний доступ до виборів, і зможуть брати участь у цьому процесі і незалежні кандидати, з якими немає там великого бізнесу із своїми мотивами фінансуванням партій. Когда вы анализировали новый избирательный кодекс и, собственно, высчитывали эти суммы, может, у вас возникла какая-то оптимальная модель, по которой можно сделать, с одной стороны, непроходными и невыгодными участие в выборах тех же местных городских голов технических кандидатов, и, с другой стороны, которая могла бы допустить людей, не только связанных с крупным бизнесом, который может профинансировать такую избирательную кампанию? Ну, на мою думку, тут важлива навіть не скільки сама сума застави, хоча вона має бути досить високою, але, ймовірно, не аж такою, як я зараз, коли піднято в 40 разів. На мою думку, важливим є відстежити походження коштів, якими платиться застава. І, власне, це може бути перешкодою для технічних кандидатів у реєстрації. Тому що технічних кандидатів, вони зазвичай маловідомі люди, це часто безробітні люди, яких просто залучають до цієї виборчої кампанії і платять їм, тому що вони мають відповідне прізвище чи ім'я. І якщо вони не зможуть пояснити, де вони взялися ці гроші, і відповідно, це може бути підставою не приймати такої грошової застави. І походження коштів мені навіть здається важливішим, аніж сама сума, яку треба зібрати. А ще важливий такий момент, обращає на себе внимание, тот факт, що залог за кандидата, который планирует стать депутатом областного совета, значительно превышает залог того же кандидата в депутата Верховной Рады. Как так получилось? Ну, тут невеличке уточнення, не буде у великих містах і в обласних центрах не буде незалежних кандидатів, будуть тільки партійні списки, і розмір цієї застави буде залежати від кількості виборців, зареєстрованих в місті чи в області. І є фактично кілька обласних рад, зокрема Дніпропетровська обласна рада, в якій і в області стільки виборців, що сукупна сума застави буде перевищувати навіть заставу, яку партія має сплатити, коли балотується до парламенту. І це, насправді, відкриває ще одну проблему цього виборчого кодексу, коли різні підходи застосували до нарахування застави на місцевому рівні, на місцевих виборах і на національних виборах. Тому що заставу в парламент чомусь рахують тільки певною конкретною кількістю мінімальних зарплат, тоді як заставу на місцевому рівні рахують від кількості зареєстрованих виборців. Власне, тому ця формула і має такий суттєвий вплив. І ця диспропорція, вона нелогічна, коли в парламент партія платить менше, ніж в обласну раду. І це, власне, один із тих чинників, чому така формула і така норма має бути змінена. Ну і крайній вопрос. Деньги возвращаются только победителю. Остальные претенденты остаются без своих залогов. Куда идут эти деньги? Ідуть вони в місцеві бюджети. Відповідно, якщо йдеться в міську раду Одеську, хтось і програє вибори, відповідно, ці гроші йдуть до місцевого бюджету. Єдине, що в Україні досить така унікальна ситуація. Не так багато країн, які вимагають перерахунку до бюджету в коштів від більшості застав. В багатьох країнах є таке правило, що якщо ти набираєш там 2% або 5%, але попри це не перемагаєш в виборах, ти демонструєш, що в тебе є висока підтримка, і тобі повертається ця застава. Тобто тобі не обов'язково вигравати, тобі обов'язково показати, що в тебе є підтримка. Якщо в тебе є підтримка, ти отримуєш гроші назад.
Игорь, спасибо за комментарий. Будем ждать новых интересных данных от вас и ваших коллег. Я напомню нашим зрителям, с нами на связи по телефону был Игорь Фещенко, аналитик движения «Честно».